Христос воскрес! Доброго дня вам! Шановні депутати, високопреподібні отці, запрошені і гості! На вибори депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів 26 березня 2006 року було обрано 36 депутатів міської ради із 183 кандидатів в депутати від 7 політичних партій і блоків та міського голову із 6 кандидатів за посаду міського голови. І всі 36 депутатів, а також новообраний міський голова міста Долини Гаразд Володимир Степанович. Міська рада 5-го демократичного скликання обрана у правомочному складі, що дає підставу міській виборчій комісії відповідно статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні скликати першу сесію новообраної міської ради 5-го демократичного скликання. Шановні друзі, за добрим християнським звичаєм, щоб наша праця була з Божим благословенням, запрошую вас до молитви. Шановні депутати, на сьогоднішній нашій сесії беруть участь голова адміністрації Січко Володимир Петрович, голова районної ради Романюк Василь Іванович, начальники управлінь і служб міста Долина. Крім цього, запрошені на сесії голова Асоціації пекарів та кондитерів України, член Ради підприємців при Кабінеті міністрів Погосян Надія Петрівна, заступник голови обласної ради ДЗЕСа Остап Васильович, заступник голови обласної організації партії промисловців та підприємців України Зборовський Олексій Адамович. Олексій Адамович. Трошки погано видно. Скільки? 36. Так як мені допомагають зліва і права мої помічники, сказали, що 36 за. Тоді виходить, що проти нема нікого. А може ми десь помилилися? Проти немає нікого? Нема. Утримався, нема нікого? Немає. Тоді приступаємо
до вирішення цього питання згідно порядку денного. Мені, як голові виборчої комісії, випала сьогодні, будемо казати, велика честь проінформувати депутатський корпус і всіх присутніх у цьому залі про підсумки розгляду, про підсумки голосування, які відбулися 26 березня. Дозвольте мені виступити на коротенькою інформацією. Я прошу пробачення, може я трошечки нервуюся, то ви вже мені вибачте, от, бо то, бачите, такий день, що трошки трудновато і для мене. Шановні долиняни, депутати попереднього і нинішнього скликань, запрошені і всі присутні в цьому залі. Як вам відомо, згідно закону України про вибори 26 березня 2006 року на території нашого міста Долина відбулися вибори, на яких, крім депутатів вищого рівня, ми також обирали депутатів міської ради та міського голову. Для організації проведення виборів міська рада своїм рішенням утворила міську територіальну виборчу комісію в складі 12 чоловік. В склад комісії увійшли представники 12 партій блоків, які зареєстровані в нашому районі. Суб'єктами виборчого процесу, згідно статті 10 Закону України про вибори, реалізовувалися через політичні партії блоки або шляхом самовисунення кандидатів депутата міської ради та на посаду міського голови. Основним завданням територіальної виборчої комісії було перш за все зареєструвати політичні партії, блоки і відповідно зареєструвати подання від кожної політичної партії кандидатів у депутати і міського голову. Хочу сказати, що наша комісія справилася і всі члени комісії працювали чесно і добросовісно, не дивлячись на те, що вони представляли різні політичні сили. Отже, по місту було зареєстровано 13 партій і блоків, які своєчасно подали документи на реєстрацію. Двом партіям було відмовлено, згідно статті 36 Закону України про вибори, як неналежно оформлені документи. Блок Юрія Кармазіна – 16 кандидатів, Соціалістична партія – 10, Опозиційний блок «Не так» – 5, Блок «Наша Україна» – 25, ВО «Свобода» – 15, Компартія України – 4, Блок Костенка і Плюща – 14, Блок «Відродження Прикарпаття» – 8, Партія «Зелених України» – 12, Блок Юлії Тимошенко – 31, Партія регіонів – 5, Національний вибір – 24, Блок Литвина – 14. Отже, всього 183 кандидати або по 5 кандидатів на один депутатський мандат. На посаду міського голови було зареєстровано 9 кандидатів, зокрема, від партії захисників вітчизни Петрушко Данило Михайлович, від блоку «Наша Україна» Петрів Ігор Юрійович, від ВО «Свобода» Богачов Руслан Анатолійович, від блоку «Відродження Прикарпаття» Пиш Ростислав Михайлович, від партії «Зелених» Чорній Михайло Степанович, від блоку «Тимошенко» Юлії Тимошенко Романюк Василь Іванович, від Української національної асамблеї Чопей Степан Дмитрович, від блоку «Литвина» Гуцуляк Микола Васильович і шляхом самовисунення ішов Гаразд Володимир Степанович. У процесі виборчого марафону три кандидати на посаду міського голови, зокрема Петрушко, Чорній, Чопей, згідно поданих заяв, були зняті з реєстрації, а 6 вели боротьбу до самого кінця.
Територіальна виборча комісія разом з представниками партій проводила зустрічі з виборцями, де кожному кандидату було створено однакові умови виступів з передвиборчою програмою. Всього таких зустрічей відбулося чотири рази, дві в Народному домі і дві в будинку техніки. Кожна партія мала своїх представників з дорадчим голосом, уповноважених осіб і спостерігачів, які приймали активну участь в підготовці і в день проведення виборів. Для проведення голосування в день виборів 26 березня було утворено 9 звичайних і одну спеціальну виборчу дільницю. Голоси 360 виборців. За Соціалістичну партію України 297, за Опозиційний блок не так 65 голосів, блок «Наша Україна» 3881 голос, ВО «Свобода» 569, за Компартію України 152, за блок «Костенка» і «Плюща» 1112, за блок «Відродження Прикарпаття» 170, партію «Зелених» 172, за блок Юлії Тимошенко 2126, за партію регіонів 209, за виборчий блок Національний вибір 370 і за Народний блок Литвина 346 голосів. Не підтримали кандидатів депутатів від жодної політичної сили 548 виборців. Подолали 3% бар'єр 7 політичних партій і одержали право на розподіл депутатських мандатів згідно виборчої квоти, яка становила 243,4 виборців. Одержав 16 мандатів, блок Юлії Тимошенко 9 мандатів, блок Костенка і Плюща 5, ВО «Свобода» 2 мандати, блок «Національний вибір» 2, партія захисників вітчизни 1 і блок «Литвина» 1 мандат. Всього 36 мандатів одержали ці партії. З числа обраних депутатів 28 чоловічої і 8 представників жіночої статі. Середній вік обраного депутата дорівнює 44 роки. Голови, то як я сказав перед цим, 6 кандидатів боролися до кінця. І хоча цей шлях був дуже складний і тяжкий, як в час виборів, так і після оприлюднення протоколів визнання переможцем на посаду міського голови, не дивлячись на те, що міський ТВК приходилось відстоювати правомірність і законність своїх рішень в судовому порядку, перемогу, як було визнано по результатах голосування, здобув гаразд Володимир Степанович, директор Долинського бізнес-центру, з чим ми дозвольте його поздоровити і побажати міцної роботи на благо жителів міста Долини. Закінчуючи свій виступ, хочу щиро подякувати депутатському корпусу попереднього скликання, а вони, попри всі недоліки, які мали місце в їх роботі, треба сказати прямо, разом з головою Романюком Василем Івановичем зробили багато, особливо в питанні благоустрою і наведенні елементарного порядку міста. Так, я буду тільки читати, щоб не тратити час, прізвище, ім'я і по батькові, від якої партії не будемо, тому що вони, кожний одержав те, що йому було, кожна партія одержала те, що їй було положено. Андріїшин Олег Богданович, Василюк Георгій Григорович, Гаврилюк Анатолій Іванович, Гаразд Мирослав Степанович,
Гошилик Віктор Іванович, Гринишин Віталій Степанович, Грицей Зиновій Ігорович, Гуцуляк Михайло Ярославович, Дзунза Юрій Ігорович, Дирів Іван Ярославович, Жовнір Ігор Михайлович, Коваленко Оксана Йосипівна, Козарук Руслан Миколаєвич, Кондрин Іван Михайлович, Костур Зоряна Васильівна, Лаврів Любов Петрівна, Лаврів Олег Іванович, Лісікевич Мирон Іванович, Мазур Мирослав Михайлович, Марилів Володимир Федорович, Марковський Михайло Миколаєвич, Минник Михайло Федорович, Мирон Володимир Богданович, Мостовий Володимир Михайлович, Набока Микола Павлович, Новиков Віталій Віталійович, Петриняк Володимир Андрійович. Погонич Богдан Йосипович, Родбавер Оксана Ярославівна, Рудик Роман Дмитрович, Сіщук Лідія Володимирівна, Сополяк Ольга Юрівна, Тринів Ярослав Степанович, Галупа Надія Богданівна, Шевченко Алла Вікторівна і Юрин Богдан Васильович. Всі 36, я зачитав. По голову Гаразда Володимира Степановича для прийняття присяги міського голови. Прошу, Володимир. Я, Гаразд Володимир Степанович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Гаразду Володимиру Степановичу посвідчення голови.
Слово, я щось не бачу Володимира Петровича. А, ви... Голові районної держадміністрації для привітання Володимиру Петровичу Січко. Чесні отці, шановний нашого міста, шановна президія, депутати міської ради, запрошені. Сьогодні нас всіх сюди привело одне. Сьогодні ми тут на сесії міської ради вітаємо новообраного голову міста. Володимир Степанович проявив себе на бізнес-поприщі, як з найкращої сторони. Я би хотів, щоб ті якості, які в нього є, він зумів розвинути, примножити, посилити на посаді міського голови. Наше місто прекрасне, мальовниче, чудове. Ми живемо в чудовому Бойківському краї. І нам би хотілося, аби воно стало ще кращим. Попередня влада зробила багато. Я думаю, що за 4 роки ви переконали, скільки зроблено, який поступ був вперед, як зріс міський бюджет, і то дало змогу і малозабезпеченим відчути тепло у своїх домівках і багато доброго. Я думаю, що все те, що робила попередня мерія, нова мерія зможе тільки покращити, посилити і зробить все для того, щоб ми почувалися комфортно в нашому місті, щоб дороги були гладкі, щоб сміття на вулицях не було видно, щоб ми ходили і посміхалися, щоб всі були привітні і радісні. І я би хотів, Володимир Степанович, від райдержадміністрації привітати вас з цією великою, почесною посадою і побажати вам на новому поприщі тільки успіху. І в першу чергу, щоб здоров'я вас не підводило. Вітання надається голові районної ради, бувшому голові міста Василю Івановичу Романюку. Чесні отці, шановні депутати, члени територіальної комісії, громади міста, шановні гості міста. Сьогодні в цій залі відбувається складання повноважень міської ради 4-го демократичного скликання і представлення відбулось депутатів 5-го скликання. Також я складаю повноваження міського голови і вітаю новообраного міського голову Володимира Степановича Гаразда. Я, як бувший мер Долини, щиро вдячний депутатському корпусу, з яким вирішували важливі для міста проблеми, знаходили порозуміння, праці, йшли на компроміси, іноді сперечались, але завжди старалися приймати ті рішення, які були б на користь громади і міста. Щиро вдячний виконкому міської ради, заступникам міського голови, працівникам апарату міської ради, які показали себе добрими фахівцями
у відповідальних галузях порядними людьми, тому я повністю їм довіряв будь-яку справу. Я переконаний в тому, що окремі з них не встигли реалізувати до кінця свого потенціалу. І сьогодні всі плідної праці заради процвітання міста та громади. Нам добрих нових успіхів. Дякую. Дозвольте мені тепер за дорученням комісії вручити посвідчення депутатам міської ради. Оскільки я список зачитав вже, трошки заскоро мене заставили це зробити, то я тепер вже буду. Депутату Андріїшин Олегу Богдановичу. Прошу виходити сюди, я буду дякувати. Хочу побажати новообраному голові, депутатам новообраним, собі так само. Найперше – це здоров'я, тому що ця робота вимагає багато здоров'я. А також побажати добра і плідної роботи. І хай це посвідчення зобов'язує працювати не тільки для партії чи для себе, а й для держави. І хочу, щоб всі пам'ятали такі слова Івана Франка. Не пора, не пора, не пора, москалеві ляхові служить, довершилась Україна, правда, кривда стара, нам пора для України жити. Дякую за увагу. Грицей Зиновій Іванович. Жовнір Ігор Михайлович.
Оксана Йосифівна. Щоб наш найстаріший депутат, це Рудик Роман Дмитрович, зачитав присягу міського депутата. Прошу, Роман Дмитрович, до слова. Все чесні отці, депутати всіх рівнів, запрошені гості, дозвольте мені від імені всього депутатського корпусу міської ради зачитати присягу депутата Довинської міської ради. З Божої ласки, вступаючи в права депутата Довинської міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста Довини та добробут його жителів. Гідно представляти своїх виборців, обстоювати їх права та свободи. Присягаю дотримуватися Конституції України, законів України, статусу міста Довини, виконувати свої обов'язки тільки в інтересах територіальної громади. Дякую. Шановні депутати, шановні присутні в залі, на цьому моя місія, будемо казати, закінчена. Слово новообраному голові Володимиру Степановичу Горосту, і хай він продовжує далі керувати. Прошу. Дякую, Василь Петрович. Але перед тим, як розпочати свою нелегку місію, я хотів так само висловити
слова вдячності для всіх членів міської територіальної виборчої комісії. І хотів подякувати персонально Василю Дмитровичу за їхню непросту роботу під час виборів, за їхню мужню громадянську і правову позицію. І вручити вам, Василь Дмитрович, квіти. Високопреподобні отці, шановні депутати, дорогі долиняни і гості. Вибори, що минули, були, як ніколи, тривалими, напруженими і виснажливими. Уперше ми змагалися командами, партіями і блоками. Уперше в історії Долинщини виборчий марафон був таким затяжним і конфліктним. Уперше місцеві перегони супроводжувались такою кількістю емоцій, радостей і невдачі. Ми пережили все – від перемог і до зрад. За кількістю судів ми, мабуть, посіли перші місця в Україні. Але сьогодні, 16 травня, вибори закінчились. Хочу подякувати Богові та нашим виборцям за те, що вибрали нас. Хочу подякувати своїм друзям-однопартійцям та колегам з інших партій, які разом боролись за цю перемогу. Хочу подякувати всім, хто упродовж всього виборчого марафону молився за нас. Хочу подякувати своїм опонентам за те, що вони влаштували нам справжній екзамен на політичну зрілість та командну єдність. І ми цей іспит склали на відмінно. Шановні новообрані депутати, 7 місяців затяжної виборчої боротьби розвели нас на різні політичні полюси. Але сьогодні ми повинні поставити крапку в нашому протистоянні і пригадати, що нас обирала громада, і що ми несемо відповідальність в першу чергу перед Богом і громадою, а вже потім перед нашим партійним керівництвом. Тому наші з вами рішення повинні носити не політичну, а громадську доцільність. Люди втомились від виборів і чекають від нас з вами не чергових партійних розборок, а виважених і мудрих рішень, швидкого поступу на благо нашої малої батьківщини. Громада очікує від нас реалізації передвиборчих обіцянок та програм. Ми високо підняли планку, і тому не маємо часу і права на розкачування. Нам треба сформувати якісно нову виконавчу команду на засадах прозорості і публічності. В основу кадрової політики повинні лягти моральні і ділові якості претендентів, а не кумівство чи особиста відданість. У найближчі тижні ми запровадимо відкриті конкурси на всі вакансії в міській раді і продемонструємо нові підходи у підборі персоналу. Те саме чекає всі підрозділи і комунальні служби міста. Кадри вирішують все. Без тісної співпраці з депутатським корпусом важко буде досягнути поставлених завдань. Нам треба виважено підійти до виборів секретаря ради, обравши з числа депутатів найдостойнішого. Того, хто зможе на високому професійному рівні організувати роботу сесій та комісії ради, тим самим піднявши престиж цієї посади на передбачений законом рівень. Рада в найближчий період повинна сформувати цілі і завдання на 5-річний період. Ми повинні знати, куди ми йдемо, і кожен у цьому непростому процесі має знайти своє достойне місце. Ми повинні дати відповідь, яке ми місто будуємо, що ми хочемо мати через 5 років. Давши відповідь на ці питання, нам легше буде приймати щорічні плани соціально-економічного розвитку і організовувати свою поточну роботу. Знаючи, куди ми йдемо, нам простіше буде проводити кадрову політику та шукати фінансування. Дивлячись в майбутнє, не можемо забути те добре, що було розпочате нашими попередниками. Треба прикласти всіх зусиль, щоб наше місто
Місто, яке має хорошу перспективу до розвитку, отримало статус обласного підпорядкування. Це дасть нам додаткові можливості для розвою, допоможе швидше досягнути поставлених завдань. Нам треба з перших днів налагодити тісні стосунки з керівництвом району та області. Депутати обласної та Верховної Ради повинні пам'ятати про нас, знати і допомагати вирішувати наші проблеми. А партійну структуризацію суспільства нам необхідно використати не на шкоду, а на користь нашій громаді, мобілізувавши всі наші зв'язки. Досвід підприємницької діяльності підказує мені, що інвестиції є гарантією нашого поступу. Треба зробити все, щоб тут, в нашому місті, було вигідно вкладати гроші. І щоб інвестиції йшли не тільки в торгові проекти, а в першу чергу в житлове і промислове будівництво, сферу послуг та виробництво. Тоді буде хліб і до хліба. Тоді ми зможемо краще подбати про пенсіонера, вчителя і хворого. Тоді наші краяни не будуть їхати за світ очі шукати заробітку, а діти будуть зі своїми батьками. Тоді наша молодь матиме роботу і житло. Запевняю вас, що з перших днів діяльність міської влади стане відкритою і прозорою. Хочу, щоб кожен з вас повірив у те, що можна жити краще. Бо тільки з вірою в Бога та свої сили ми зможемо подолати всі труднощі. Знаю, що тільки в єдності і злагоді досягнемо хороших результатів. Вірю в те, що зможемо подолати всі партійні та особисті амбіції заради того, чого чекають від нас долиняни. Складаю подяку голові та депутатам попереднього скликання. Вітаю депутатів нового скликання і бажаю всім жителям долини та гостям здоров'я, щастя, плідної праці на благо нашої громади. Слава Україні! Шановні депутати, продовжуємо нашу сесію. В порядку денному залишилися виступи. Тому я хотів надати слово Митрофорному протоиерею Йосифу Жуніровичу, настоятелю Свято-Успенського собору міста Долини і декану Долинського району. Прошу, отче. Шановний пане голово, шановні депутати міської ради, вельми шановні панство, і всі гості, і всі присутні сьогодні на цій першій урочистій сесії міської ради. Сьогодні розпочинається каденція новообраних голови міста Долини і депутатів міської ради. Від сьогоднішнього дня доля долини в ваших руках, її благоустрій, порядок, а навіть в деякій мірі і добробут. Я і всі вірні Української помісної православної церкви Київського патріархату, церкви, яка є національною церквою українського народу, яка не заглядає і не звертає уваги, як реагують на її поступки, чи Москва, чи Рим, складає вам, шановний пане голово, найщиріші бажання щасливої праці, мудрості і чути запити і потреби людей, жителів долини і відзиватися на їх потреби. Будьте добрим керманичем і розумно ведіть увірений вам Богом той корабель на ім'я Долина,
по хвилях життєвого моря. А депутати міської ради нехай же будуть вам добрими помічниками. Жити і працюйте в злагоді і єдності. Молитовно бажаю вам успіху в праці, а Боже благословення хай завжди буде з вами. Христос воскрес! До слова запрошується голова Асоціації пекарів і кондитерів України, член Ради підприємців при Кабінеті міністрів Погосяк Надія Петрівна. Шановний Володимире Степановичу, шановні депутати, шановні жителі долини і гості. Я дуже хвилююсь на рідкість. Тому що, по-перше, я не як приватна особа, я маю сьогодні дуже високу і щасливу місію представляти тут Раду підприємців, і за мною зараз тут біля 70 членів Ради. Тобто це люди, які присвятили своє життя розбудові демократичного суспільства. І один із нас сьогодні отримав дуже важливу місію. І є для нас не просто щасливим прикладом таким. Ми дуже радіємо за Володимира Степановича. Дивіться, оті всі напрацювання, оті всі мрії по розбудові демократичної України перевірити тут, в долині, на практиці. Я повинна виконати зараз місію і зачитати офіційне привітання від нашої Ради і від голови Ради народного депутата України Ксенії Михайлівни Ляпіної. Шановний Володимир Степанович. Отже, шановний Володимир Степановичу, від імені Ради підприємців при Кабінеті міністрів прийміть найщиріші вітання з нагоди обрання вас на посаду міського голови вашого рідного міста Долина. Приємно, що сьогодні до влади приходять такі люди, як ви, енергійні та наполегливі, ініціативні та цілеспрямовані, новатори, сповнені амбітних планів, реалізація яких принесе статок і щастя рідному краю. Хочу побажати вам у вашому новому призначенні наснаги і сил на найсміливіші плани, тверезої хоробрості для втілення їх у життя і терпіння для подолання труднощів, які траплятимуться на цьому шляху. А найголовніше – підтримки команди однодумців, злагоджена робота якої приведе до здійснення наймасштабніших проєктів. Адже зі здобутків і досягнень кожного окремого міста складатиметься добробут і процвітання всієї країни. В народі кажуть, що в рідному домі і стіни допомагають. Тож очікуємо, що вже незабаром ваша рідна долина стане потужним економічним центром не тільки Івано-Франківщини, а й усієї країни. Вашої енергії, досвіду та завзяття для цього вистачить, а свою підтримку гарантуємо. Успіхів вам на шляху до поставленої мети. Голова Ради підприємців, народний депутат України Ксенія Ляпіна. Це ще не все, шановні. Як підтвердження того, що Рада має серйозні наміри підтримувати Володимира Степановича на цій посаді і не тільки дивитись, як він буде реалізовувати те, про що ми разом мріяли, а й приймати в цьому участь, я хочу запропонувати від імені Ради
такий подарунок вам. Партнер Ради, Міжнародна асоціація термоенергетичних компаній, пропонує вам співпрацю по реалізації пілотного проєкту. Мова йде про новий проєкт газогенераторів. Ну, я не буду вдаватись в подробиці, який пропонується вам на максимально пільгових умовах, тобто встановлення безкоштовне і тільки вже десь компенсація собівартості після того, як ви почнете з цього отримувати прибуток. Ви розпорядитесь, як вам. Дякую. Добрий початок. Я ще маю вручити вам особистий подарунок від Ксенії Михайлівни. Це книга «Україна торгівельна». Ксенія Михайлівна є серед авторського колективу. Цього це вам з особистою посвятою. Дякую. Так. І від Асоціації пекарів як талісман, який буде завжди вам нагадувати, що пекарське братство за вашою спиною стоїть, молиться за ваші успіхи, бажає вам здоров'я і завжди готово допомогти. Ну, тут маленький такий для залу не видно значочок, але хай він буде на вашому лацкані. Добрий початок. Я думаю, що зроблю все, і ми разом зробимо все, щоб не тільки хлібопекарі були під Божою ласкою і охоронялися законом, а всі, хто виробляє, всі, хто надає послуги і платить податки, повинні бути під тою самою ласкою. Дякую вам. Виступу надається заступнику голови обласної ради, Івано-Франківської обласної ради народних депутатів, голові партії промисловців і підприємців Івано-Франківської області Дзесі Остапу Васильовичу, нашому земляку. Сучасні отці, шановний Володимире Степановичу, шановні депутати міської ради, запрошені гості, я з великим задоволенням використовую можливість привітати вас, шановний Володимире Степановичу, зі вступом на посаду міського голови. Я був би нещирим, якби не відмітив той факт, що ще більш приємно мені тому, що свої голоси виборці Долини віддали за представника бізнесу, підприємця, представника партії промисловців і підприємців України, таких як збільшення робочих місць, реформу податкової системи, розвиток через підтримку власного товаровиробника, поступлення інвестицій, ну і багато іншого. Це ті питання, які ми вміємо вирішувати, довкола яких можемо об'єднувати всі політичні сили, представлені як в обласній, районній, так і в міських радах. В області, шановні колеги, шановні друзі, завершується формування представницької влади. Залишилося буквально декілька районних рад. І передвиборчі баталії, і формування обласної, районних, міських рад пройшли достатньо гостро, дискусійно, але в той же час виважено і толерантно. В переважній більшості виборці підтримали помаранчеву коаліцію. Але, як на мене, шановні колеги, і тут вже дуже добре було сказано, із закінченням виборів, формуванням влади повинні закінчитись і міжпартійні дискусії. Ціль у нас усіх одна – покращення добробуту наших краян. На це повинні бути направлені зусилля всіх гілок влади. Шановний Володимире Степановичу, сьогоднішній вступ ваш на посаду міського голови Долини – велике довір'я, але ще більша відповідальність. Пам'ятайте це впродовж всієї каденції. Здоров'я вам, гарної, злагодженої команди,
І хай вам допомагає в усьому Господь Бог. Дякую. Боровський Олексій Адамович, наш земляк, також член партії промисловців і підприємців, голова міського Івано-Франківського селектору. Шановний Володо, я маю право так казати, бо я його хрестний тато. Я його на цю хресну дорогу поставив, і сьогодні я надзвичайно щасливий, що я стою тут, а ви його підтримали. Я хочу сказати, що я от тримаю цю булаву, це булава не франківська, це Гуцули з Косівського краю, представник від Литейчук, зробили спеціально до цієї дати. Вони його довго робили, інкрустували і так далі. І вони – це символ влади. І я хотів би, щоб цей символ вам нагадував не тільки про владу, а щоб вам нагадував про відповідальність, яку ви несете перед цим залом, перед всім вам долинянам. Я маю право це казати, бо я щирий потомцем долинянам. Хто пам'ятає мене, ну то було років 40 тому назад, як я танцював на цій сцені. Хто пам'ятає мене, то знає наш мій рід, що мої батьки, рідні і близькі, прадіди лежать на всіх трьох цвинтарах цього міста. І я хотів би дати такий наказ від вас, від долинян, від шеститисячного колективу партії підприємців промисловців. Перше, щоб ти, Володо, пам'ятав про усопших. Їм уже ніхто не може допомогти, щоб навів порядок на всіх цвинтарях долини. Друге, щоб ти пригадав про нинішніх і хворих. Їм так само надзвичайно тяжко. Щоб ти не заважав, а допомагав всім тим здоровим і сильним, щоб дав їм роботу, щоб дав їм нормально підтримав їх бізнес, і щоб вони могли платити податки твою казну, вашу казну, пане депутати, і для всього народу. Ну, і хочу сказати ще здоров'я тобі. А з хлібом я чую, що вже долина буде. Ви чули? Хліб навалом буде. А я хотів би, щоб наша долина стала центром Бойківщини. І щоб це був центр туристичного краю. А ми в цьому йому поможемо. Слово для привітання має Ведрак Любов Васильівна, голова районної організації Конгресу Українських націоналістів. Прошу вибачити. Шановне представництво залу, шановна комісія і шановний пане голово, мені дуже приємно стояти на цій сцені і вітати вас. Адже я знаю, якою нелегкою була дорога вам до цього дня. Але ви пережили, бо ви мужні, бо ви розумні, бо ви знаєте і вірите, чого ви можете зробити. І я вірю в це, що Бог допоможе нам втілити ті свої плани, які ви виношували впродовж свого молодого життя. Я хотіла б побажати вам, вашій родині, бо вона вас буде підтримувати, вашим близьким, вони вам потрібні, депутатам, ви з нами будете працювати, і всій громаді, яка є в місті Долина, всім депутатам районним, обласним. І взагалі всім тим, хто хоче зробити долину кращою, буде допомагати нам, буде співпрацювати з нами, побажати нам міцного здоров'я, щоб Мати Божа завжди опікувалася вами і тримала вас завжди під своїм омофором.
І щоб ви завжди пам'ятали, що ви є той, на якого чекають люди, ті, яким дуже потрібна підтримка. А я вірю, що ви будете тим опікуном, на якого ми надіємося і на якого чекають люди. Щастя, здоров'я і всіх земних благ нам. Слово для привітання має Минник Михайло Федорович, голова районної організації партії захисників вітчизни. Прошу. Пленарне засідання першої сесії міської ради вважати закритим. Але оскільки в порядку денному на перше пленарне засідання було винесено лише одне питання, пропонується пленарне засідання завершити, а сесію продовжити через тиждень 23 травня о 10 годині в залі засідань районної державної адміністрації. З наступним порядком денним. Перше – обрання секретаря міської ради. Друге – обрання депутатських комісій. І третє – обрання складу виконавчого комітету міської ради. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Втримались? Одноголосно. Дякую. Отже, на цьому перше пленарне засідання першої сесії п'ятого демократичного скликання міської ради вважає закритим. Зараз нас чекає концерт камерного оркестру «Гармонія Нобеле», але поки буде сцена закриватися, у нас ще є одне привітання від радника єпископа Івано-Франківської єпархії отця Вітольда Левицького. Прошу. Що вийшла я на сцену, мене попросили зачитати такі дуже великі, сердечні, духовні рядки. Ну, перш за все, ми щиро раді вітати вас, адже у вас сьогодні велика подія. Ви довірили себе, своє життя, свій добробут новому міському голові Володимиру Гразду. Ви його благословили, отже і ми просимо для нього Божого благословення. Наймогутнішим царем у Старому Завіті був цар Давид. Цю ласку доброго правління державою дав йому Бог за його ревну молитву. Цими Богом натхненними словами псалмів молився і сам Ісус Христос, Пречиста Діва Марія, перші християни, молилися і наші предки. І цими глибокими думками псалмів і сьогодні молиться наша церква. Перед престіл Всевишнього глине молитва за благословення у праці голови міста пана Володимира. І я надаю слово раднику єпископа Івано-Франківської єпархії отцю Вітольду Левицькому. Слово, і чудеса слова.
земля і небо, є поле, море і серця людей. Для тебе, Господь, до мене і до тебе судити землю стратницю іде. Грябе, Господь, на щастя і на радість, добро хвалити і карати гріх, судити всіх по совісті, по правді, по заповідях істинних своїх. Розумієте ці слова, бо, слухаючи вашу думку, ви все опираєтесь на Бога. Тому я би хотів, щоб Господь, який дав вам в руки владу, підсилив цю владу своєю Божою владою. Щоб Господь, який дав вам мудрість, щоб підсилив вашу мудрість мудрістю Соломона, бо Соломон просив: «Господи, дай мені мудрості». І щоб через цю владу, через цю вашу мудрість ви могли збудувати добру матеріальну нашу місцину долину. Але крім того, будували її духовно. Тому що сам президент починав свої виступи і говорив про духовність. Духовні будівничі будуть у ваших руках. Це і ми, священники, це і ми, церква. Тільки буде залежати від того, як ви скористаєтесь цією можливістю. І хотів би ще подарувати вам такий подарок, бо, як казав святий апостол Павло, немає золота, немає багато грошей. Дарую вам молитву. Молитву за Україну, за добрий дух християнства, який буде подарувати цю пісню вам. Сходімося, друзі. Палім свічу за мир у домі і за хліб у полі. Молімо щиро Господу Христу, щоб наша воля правдою здобута і донала нас на всій святій землі.
Оцвітала, мов червона рута, в якій живуть прославлені пісні. Спокійся, друзі, завжди і усюди, спокійся, друзі, в будні і свята. Розмова щира, хай між вами буде, як і броніла в свободі душа. Сподівся, друзі, завжди і всюди, сподівся, друзі, в будні і сім'я там. Розмова щира, хай між вами буде, як і броніла в свободі душа. Шануйте, друзі, мову калинову і рід козацький спадок дорогий, щоб не ступитись у довірі знову під ланцюжок звабливий і золотий. Кохайте щиро мову перекоріння, добром питайте щастям, хай цвіте і волею окроплене насіння на славу Україні проросте. Сподівся, друзі, завжди і усюди, сподівся, друзі, в будні і свята. Розмова щира, хай між вами буде, як і раділа в злагоді душа. Сподівся, друзі, завжди і усюди, сподівся, друзі, в будні і свята. Розмова щира, хай між вами буде, як і раділа в злагоді душа. Чудові слова та чудові пісні. Спасибі вам велике. На такій високій духовній ноті ми почнемо урочисту і розважальну програму вашого засідання. Отож, на сцені камерний оркестр Івано-Франківської обласної філармонії «Гармонія Нобелі». Урочистості розпочиналися духовним урочистим твором. Ми не відходимо від цієї традиції, і для вас лунає духовний канон Пахельбеля. Thank you.
Ваша землячка, пані Надія Дичка, подарувала до сьогоднішньої події дуже чарівні свої твори. І сьогодні я їх вам якраз впродовж концерту зачитаю. Зрештою, вони всі приурочені. Одна на камерному оркестру, одна з нагоди вручення булави, одна з нагоди прийняття присяги. І я би хотіла, щоб сьогодні це почули. А перший, який я зачитаю, це буде весняному концерту «Гармонія Нобелів в долині» з нагоди обрання нового мера міста Долини Володимира Гаразда. Розквітла весна, підносить вінок тріумфуючи, до сонця, до неба, простивши всі підступи зла. Осана життю в кожній ноті лунає, пульсуючи, і віриться, жодна фальшивою з них не була. А муза десь збоку за скрипок розпливчастим профілем чатує надії, тривоги і печалі життя. Велично і гордо знов грає гармонія Нобелі, щоб серце сміялось і плакало знов, мов дитя. Травневий мотив білий цвіт навкруги розпорошує, за вітром летить, залишаючи слід у душі. Всьому є свій час. Та чи вчасно збагнути ми можемо, що сплине лиш мить, а від світу лиш краплі і ржі? Усе марнота в світі цим перманентно мінливому. Та ми, що зібралися нині у залі оцім, зуміємо зробити ближні хоч трохи щасливими і усе один одному щиро сьогодні простім. Дуже вам дякуємо. Дуже вам дякую. На попередньому концерті, коли ми тут були на підтримку ще тоді кандидата, саме пані Надія присвятила і нам, і ті події також дуже чудові рядки. Сподіваємося, що вони будуть лунати як і на наших концертах, так і на ваших зустрічах. А ми, продовжуючи цей весняний настрій, даруємо вам дивертисмент Вольфганга Амадея Моцарта. І з нагоди вручення булави новообраному міському голові міста Долини Володимиру Гаразду. Гетьмане, про час не забувайте, у яким полова між зерном. Міцно булаву в руках тримайте, правди хрест підносьте над чолом. Над життя події, ролі, стяги, над життя історії хрести. Гетьмане, хай вистачить відваги проти течій вам з Христом плести. Береги з похвал, ой, ненадійні, ви супроти злих були вітрів. Тож спитають з вас тепер подвійно ті, хто вас ганьбив і хто хвалив. Ще нікому долі не вгадати,
Хай квітуча мрія вам на шлях. Булаву так довго здобувати довелося вам у земних судах. Та небесний суд ще є над нами, понад кожним і над усіма. Вчини за правдивими словами, владно булава нехай трима. І продовжуючи цей настрій, для вас звучить ода святій Сесилії Георга Фрідріха Генделя. Для вас, для пана Володимира, сьогодні грає цей оркестр. Ми також маємо можливість подарувати вам рядки ваших земляків. І ще з нагоди сьогоднішньої події декілька рядків. Нехай ніколи не болить тобі, що ти не зміг вчинити саме так, як каже серце. Що би не було. І як би не були, таки нам днес, між злом і добром все ж вибере добро. Хай світло Бог пошле тобі з небес. Твій час настав. І зараз в цьому залі звучатиме висока духовна музика. Арія Йоганна Себастьяна Баха. З його нелегкою місією. Адже зараз від нього залежить добробут кожного жителя вашого міста. Добробут і процвітання – це те, що ми бажаємо кожному, хто в цьому залі, кожному, хто в вашому місті і кожному, хто до цього прагне. Дякую. Шановні долиняни, дуже схвильований, як завжди,
тому що приємно чути це чудове виконання, ці прекрасні твори. Я хочу, щоб наш депутатський корпус, щоб наша міська рада працювала так само злагоджено, як цей чудовий колектив, щоб ми кожен знав і чудово виконував свою партію, щоб ми чули один одного. Тому я бажаю вам такої гармонії в роботі. А цьому прекрасному колективу хочу побажати здоров'я всім виконавцям, родинного щастя і творчих злетів. Я знайомий з цим колективом вже кілька років, дякуючи своєму шкільному товаришу Тарасу Турянському. Давайте його привітаємо. Я так само щиро вдячний і дуже схвильований, бо розумієте, грати одне діло концерт за кордоном, коли тебе там ніхто не знає, це є простіше. А коли ти приїжджаєш в місто, де ти народився, і тебе всі знають, і завжди будуть казати: «О, там був Тарас на сцені, ти бачила?» «Бачу». І я тому дуже схвильований. І коли ми готували цю програму, цей концерт, ми хотіли вибрати те саме найкраще, що у нас є на сьогоднішній день в репертуарі, але разом з тим воно не було найкраще і було таке легке вам для сприймання. Я безмежно вдячний Володимиру за те, що він завжди нас пам'ятає і підтримує. Я думаю, що Долина зробила правильний вибір. І в цьому ми переконаємося найближчим часом. Я хочу зичити йому багато здоров'я, тому що це нелегка праця. І ви знаєте, не можу сказати, зараз стоячи на цій сцені, в мене було дуже багато пропозицій піти у владу, але я відмовився. Тільки тому, що я не можу себе бачити без цього колективу, який привіз сьогодні до вас сюди. І я, це мої найкращі друзі, і я хочу ще раз їм подякувати, що вони мене підтримали, бо в принципі всіх людей, які ми підтримуємо, завжди дістають перемогу. І як казав Володимир, знаєш, Тарас, мені так здається, що ви є фортовий колектив. Я не знаю, можливо, воно і так є. Я ще раз надзвичайно вдячний всім долинянам, своїм батькам, друзям, однокласникам. Всіх, хто, можливо, це банально, всіх, хто не знає в цьому місті, тому що, в принципі, я вже досить давно його покинув, але мої батьки живуть тут, і я страшенно тішений тим, що вони зараз є тут присутні. І давайте подякуємо батькам. Де батько і мама? Вибачте, що я так багато знову без часу забрав. І зараз ти розхвилювався трохи. А я хочу пожартувати. Ти пам'ятаєш, як то все починалося? Коли ми з тобою в музичну школу ходили разом, коли грали в симфонічному оркестрі, коли прогулювали уроки. А пам'ятаєш, хто був третій? Я так, в принципі, пам'ятаю, не можу бути певна, але я думаю, що це, напевно, був Тарас Керницький. Точно. Отже, просимо вас на сцену. Високопреподобні отці, пані і панове, брати і сестри, у Христі.
Сьогодні маю велику честь вітати нашого новообраного пана голову, мого доброго приятеля. Дорогі брате, вітаю тебе сьогодні з тим великим святом. Найперше святом перемоги і початком великої праці. Вам, пане голово, пощастило в багатьох речах. Коли Бог сотворив людину, подарив їй тіло. В тілі знаходиться або перебуває душа. В душі перебуває ум, розум. В розумі перебуває слово, а відтак по слові є діло, праця, труд, робота. Щоб ті всі разом прикупі в гармонії працювали, треба пам'ятати дуже одну важливу річ. Хто є творець? Не забувайте, пане голово, Бога. Він сотворив вас, дав душу, дав тіло, дав розум, але сьогодні дає можливість всім нам слухати вашу думку. І ми постараємося молитися за вас, щоб Господь дав нам або вам, чи всім нам прикупі сили, щоб виконати всі ті добрі починання, які ви плануєте зробити. В чому вам пощастило сьогодні? Те, що ви багато чого можете перейняти у своїх попередників. Зокрема, у нашого спільного вчителя історії, колишнього вчителя, який нас вчив у школі, попереднього нашого пана голову Василя Івановича Романюка, якому я особисто сьогодні щиро вдячний за те, що він дуже багато і часто, жодного разу, наголошую, не відмовив у тому, коли зверталися, я не скажу від усіх, а від більшості, зокрема мені, ніколи не відмовив в тому, що я його просив, чи в особистих питаннях, чи від церкви. Я би просив вас, пане голову, успадкувати це по відношенню до церкви. А в інших питаннях, економічно-політичних, яких я зовсім не розбираюся, хай Господь Бог допоможе вам довершити те, що добре започаткували ваші попередники, і рівно ж, щоб ви могли розпочати які добрі інші справи, які дотепер ще не були актуальними в нашому місті. Несправедливо би було сьогодні не згадати пана Степана Івановича, тата, який по праву сьогодні може гордитися своїм сином, і як би гордилася сьогодні ваша дружина разом з вами, прикупі вашим сином. Вітаю рівно ж вашу дружину і ваших дітей. Сьогодні в подарунок для вас, пане голово, я привіз з Бетлегему, Вифлеєму, святу воду, ладан і олію з храму гробу Господнього, а також землю із грому Господнього. Я рівно ж приніс сьогодні на подарок святу вервицю, яка би служила вам у молитві, в добрій праці, перед початком кожної праці, перед кожним днем роботи. Хай ваші всі вчинки будуть погоджені з Богом. Я сподіваюся, що окрім того, що ви вмієте здобути перемогу, ви вмієте її гарно і подати. Властиво, через такі чутні речі, які ми сьогодні почули від цього професійного колективу. Я вже навіть на жарт хотів сказати, треба би подзвонити Баскову, аби не їхав в долину. Вже нема чого не пошукати. Дякую і на сам кінець дякую за запрошення. Хай Бог благословить в здоров'ї, на добру і щиру працю, на прославу вам, вашої родини, ваших батьків, на прославу нашого міста і усього українського народу. Христос Воскрес! Шановні долиняни, завершується сьогоднішнє свято. Хочу ще раз подякувати всім вам, депутатам, гостям, запрошеним, долинянам, подякувати
всім, хто приклався до сьогоднішнього дня, подякувати цьому чудовому колективу, побажати всім миру, щастя і добра. До зустрічі!